Положилася корова. Не можеш там робити. Його мама рано се подивила, що там. А то тялі, типа, ходить. Добрий день! А ді вже генде ходить, муля. Вже стоїть собі, ну це я вам кажу. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Не знаю, чи це бег, чи тілечка, потім все подивимося. Кішка така зараза, що... Спісіно, їсть голодна ветка. Вже облизала його, або що, пооблизувала. А воно не хоче, ні лизати його, ні лежа його. Ні лежа, воно може вже полизало. Ну це вже вилизане. А місця нема, ні? Я не вірю. А воно не годно цей? Я його так тручую, туди воно так стоїть, що не гонь потрутить. А воно вере, треба його, аби воно засало. Може, воно вже ссало? Та воно само, певно, не годно було. Але місця нема. Ну, то ти і так зразу не виходить місця. Так, може, воно ще й з ночі все положило, десь увечір. Не бійся, ну ти що. На! Запхай йому тут урок. Бек? Да. А ці беки. Бек! Бек, люди добрі. Цветко, що робити? Давай ти твої вибір, як лишав. На якось... Оу, куди? То воно собі найсе кілько хоче, ні? Найсе, добре. Дивіться, це таке файне тілі, бичок оказався. Корову все. Запускається в нього імунітет. Все, сюди ми у царок тілі це випроводили. Вже постало, файно вже, не хоче більше ссати. Дали корові воді теплої відро випити з солів. Отаві ні в якому разі не можна давати. А чого ти то отаві не можна давати? Бо отаві кішка не живуть, тепер ослабне. Імунітет, я поняв. Ясно. Випила, ну. Тепер треба додоювати, що телі не випало, тепер додоювати. Пройшло кількось там годин, телі знов стоїть. Собі стоїть інтересний чоловік такий.
не хоче падати. Зараз будемо його плекати. Дивіться уважно. Далі ще раз корові випити води соленої, теплої. Вихиптали бігом. Так, телі, пускаємо тебе стати молоко, бо ти певно зголодніло вже. Давай, давай. Іди, іди до мене. Підштуркай його. Давай. Давай, бичку, давай. Іди. Як ти його назвеш? Мені зараз ти назвеш. Зараз можна, чекай. По себе тут. Іди підбиває вже навіть саме, видиш, навчилося. Ну на, це його. Його ніхто це не вчив. Котє та й кве. А ще король сьогодні купив. Та його лежить. Я знаю, що воно було супанки. А то всі тварини в один люблять. Кого? В воді. Теплу воду всі люблять. Лиш котє хіба. А пси тоже? Ну, это так падают туда. А я раз было в клетку купала, вы не тряпнули разочек. Так, а сколько? Кифа не очень мать. Куда ты сюда лупишь? Прийшла весна до ринка, ти Ангелінка. А навесні що? Народжується нове життя, правда? Так. Правда, дівчата, правда.